Поліночка. Да. А ти знаєш, про що свідчить білий колір мого одягу тут на Казантипі? Ну, нет. А знаєш, по-перше, це означає, що у мене набагато менше прихильників, ніж у тебе і прихильниць. Тому що ти вся в лайках, а я бач, як білий чистий лист. А по-друге, я твій особистий лікар тут на Казантипі, між іншим, психотерапевт. Тобто тема білки залишається відкритою. Тема білки – це взагалі літмотив нашого сьогоднішнього поп-конвеєра. І виявляється, що поки ми тут на Казантипі, там у світі зірок, в поп-світі, відбуваються неймовірні події. Гарік Сукачов потрапив до психлікарні і, між іншим, йому там сподобалося, і він порадив Лаліті Мілявській, яка, між іншим, також була в психлікарні, почастіше туди заїжджати. А Лаліта, між іншим, настільки пройнялася контактами з лікарями, що вона навіть їх вітає з їх професійним святом. Слушай, а у них, мабуть, є якась доска почету, наші зірки клієнти. Наші постійні клієнти. Філіп Кіркоров, між іншим, відомий білочник, в тому сенсі, що він також лікувався від зайвої агресії, стресу. Ну, ми всім пам'ятаємо рожеву кофточку. Між іншим, Поліна, добре, що ти не в рожевій кофточці сьогодні. Хорошо. І добре, що ти маєш Філіпа Кіркорова. Виявляється, популярний персонаж з мультфільму «Льодовиковий період» частенько навідується не тільки до простих людей, а й до голівудських зірок. Першою білка заглядає до любителів хильнути лишку. Серед зіркових персонажів найчастіше з нею спілкується Чарлі Шин. Дядько Чарлі не раз зізнавався, що через п'яний угар не пам'ятає кількох років свого бурхливого життя. Окрім того, через пристрасть до оковитої від нього відвернулася родина, а більшість голівудських кінокомпаній не пускають його на поріг. Зараз я налаштований виключно на творчість. Проблеми з алкоголем залишились позаду. Його колега і подруга за сумісництвом Лінсі Лохан також частенько перебуває під мухою. Ліло не раз жалілася, що просто не витримує тягаря популярності. Бідолашна! Зі схожими проблемами свого часу боролася і колишня поп-принцеса Брітні Спірс. Та зараз у Бріт ніби все окей. Волосся відросло, вага стабілізувалася і посмішка сяє на обличчі. Я просто хочу, щоб мене залишили у спокої. Ще одна білка, від якої дуже важко спекатися, приходить разом з вживанням заборонених препаратів. Під дією наркотиків зірки буквально втрачають рештки здорового глузду. Першому списку зіркових білочників – британець Піт Догерті. До речі, нещодавно він потоваришував зі ще одним проблемним дитям Голлівуда – Макалеєм Калкіним. Чекаємо біди! Окрім алкоголю і наркотиків, білочка хапає зірок через залежність до сексу. А що? Приміром, один з найбільших сексоманів Голлівуда – Девід Духовний. Після зйомок у серіалі «Каліфорнікейшн» актор заявив про свою проблему. За словами Девіда, він не може втримати себе від статевих зв'язків з невідомими жінками. Ну, ти же сказав, що тобі понравилось. Да, но это тут ні при чому. Повністю согласен. Ще однією мішенню жартівника Амура став гольфіст Тайгер Вудс. У листопаді 2009 року він оголосив, що залишить спорт на деякий час, щоб трохи відпочити від сексуальних пригод. Що ж, прибабахнутий світ шоу-бізу зводить з розуму найміцніших горішків. Проте зірки активно борються зі своїми залежностями, добровільно здаються у реабілітаційні центри та групи анонімних алкоголіків, практикують йогу і медитацію. А тут вже кому як пощастить.